10 сіл у Новоселицькому районі і сам райцентр розташовані у басейні річки Прут. 6,4 роки тому половину району затопило водами Прута після проливних дощів. Десятки будинків і сотні гектарів сільгоспугідь були зруйновані. Утім, біда навчила. Місцеві активісти розпочали розбудову власної системи безпеки. Насамперед, потрібні були люди, волонтери інформаційних центрів. В грудні 2013 року наша Новосельська районна рада провела сесію, где было сказано всем населенных пунктов, мы на рівні території створюємо такі волонтерські групи. Скільки населення, стільки і завдяки процентному відношенню в кожному населеному пункті це буде така волонтерська група. Кількість колеблеться від 7 до 15 чоловік. Волонтери, які погодилися увійти до складу добровольців інформаційних центрів, мають досвід рятувальних заходів під час останньої повені у Новоселицькому районі. Велике село Мамалига наполовину було затоплене у 2008-му. Якби не насип, під залізничною колією село могло б повністю затопити. Сільський голова Мамалиги не натішиться. Тепер у селі своя служба з надзвичайних ситуацій. Ми створили три групи волонтерські по 5 чоловік. Тобто одна в Кошулянах, дві групи в Мамалиги, в зависимості від чисельності стоять. Молоді хлопці, ініціативні, жителі села, депутати є, і прості ребята, підприємці, строїтелі. Сільські голови жваво обговорюють нову систему безпеки, вносять свої пропозиції організації системи оповіщення, а комп'ютеризовані інформаційні центри будуть закріплені за сільськими радами. Кожний населений пункт на сесії своєї сільської ради прийняв рішення створити такий інформаційний центр і навчити цих волонтерів. Ці волонтери пройдуть навчання, я вже казала, 132 часа. Кожний волонтер отримає посвідчення, що він пройшов навчання в рамках цього проєкту. Проєкт підвищення безпеки життєдіяльності у долині річки Прут завершив формування волонтерських команд в 10 селах Новоселицького району. Наступний етап – навчання волонтерів. Окрім теоретичних знань, волонтери повинні вміти поводитися із спеціальними засобами. За гроші Європроекту кожен інформаційний пункт укомплектують моторними човнами, веслами, рятувальними жилетами, радіостанціями, бензорізами, мотопилами, генераторами та іншим спорядженням. Навчання проводитимуть фахівці цивільного захисту і Державної служби з надзвичайних ситуацій. Мирослав Шевчук, Володимир Рибачок, Чернівці ТВ.